Партнер трансляції – компанія «Веставтохаб». У студії програма «Духовна абетка». З вами Марія Вавренюк. Сьогодні у нас в гостях український хоровий диригент, керівник камерного хору «Оранта», заслужений діяч мистецтв України Василь Мисійок. Вітаю вас! Доброго дня, слава Ісусу Христу. Слава навіки. Пане Василю, хор «Оранта» відзначає 30-річчя. Вітаємо вас з цим і бажаємо вам успіхів у подальшому. Щиро дякую, да. Так швидко пройшло цих 30 років. Я пам'ятаю, це 90-й рік. От, до мене звернувся викладач педучилища тоді, Олександр Головерса, з пропозицією вести хор церковний. Ну, виявляєте, тоді історичні події. Ну, рік це ще Радянський Союз, і в церкві не можна було співати там молодим людям, і комсомольцям, і так далі. А от я думав, що я буду зустрічатися з такими пожилими жіночками, а він мені зразу сказав, ні, я хочу зробити це якби на професійному рівні. Він назвав людей, яких він запрошує. Це був такий квартет з училища, з педучилища, чоловічі там були Андрощак, Каспер, такі співаки. От, потім солісти, викладачі, тріо бандуристів. У нас колись таке було відоме: Войнаровська, Стачанська і Любашевська. От. І коли він про це сказав люди, то я подумав, що да, це буде рівень. Я прийшов на першу репетицію, він її проводив. Це в Христово-Звіжницькій церкві, яка була до того, ну, в ті часи планетарієм, потім її віддали. От уже церкві, автокефальній церкві, яка тільки відроджувалася. І от десь в серпні ми почали ті репетиції, і вже 27 вересня на Воздвиження Чесного Христа у нас була перша літургія, там же в Христово-Звіжницькій церкві. Тобто ви не вагались і, можна сказати, одразу прийняли цю пропозицію? Ну, коли я чи почув... Чи була у вас така нотка сумніву? Вагання були, але коли я почув, хто там, кого він збирається запросити, в першу чергу він запрошував. Це вже потім я почав вже допомагати і запрошувати сам. От людей, ну, я не думав, що будуть професіонали, такі високі професіонали, музиканти. Так, як ви вже сказали, перший спів почув Христовозвиженський храм. Чи пам'ятаєте, от як готувалися і яким був цей перший виступ? Знаєте, храм ще був не зовсім підготовлений. Ми співали не на хорах, ми співали внизу. От, там ще ремонт проходив. От, але це було настільки хвилююче. От. Ну, по-перше, що це українська вже церква автокефальна, по-друге, що це українською мовою співалося. Ми діставали ноти, тексти, от. І це були хвилюючі, радісні такі. Ну, я вважаю, що це історична така була подія для Луцька. Пане Василю, на той момент, коли лише розпочинали, чи думали, що ця вся історія може тривати ось-ось уже 30 років? Знаю, ні, певно, не думав. Але ви знаєте, тоді саме починалося відродження духовної музики, от, церкви. Я пам'ятаю, вже починалися перші хорові колективи, які співали духовну музику в Києві. От, я десь слухав це фрески Києва, коли я вперше почув у 89-му році, і так подумав собі, а чому б і нам не зробити? Приїхав тут, робив деякі пропозиції, бо у нас тут були випускники Київської консерваторії, ну, у нас небагато, але чоловік 10 було. Я пропонував, щоб ми такі створили. Ну, це не вийшло, але слава Богу, що от церква нас підтримала, і ми церкву, і так сталася така подія. То яку мету ви собі ставили в той час? Там, напевно, повторюся в тому, що ці події... Це зійшло до того, що буде незалежна Україна. А буде незалежна держава, то буде незалежна церква. А буде
церква, держава, то буде і своя культура, власне, українська. Вона ж дуже багата. Бо я пам'ятаю, коли я вчився в училищі, в Луцькому, в консерваторії, ми співали Бортнянського, Березовського, але на тексти зовсім якісь, знаєте, такі світські. Робили спеціальні переклади. От. Музика одне виражала, а говорили ми слова зовсім інші. От. Певно, це було ідеєю, поштовхом таким. За час існування Оранта стала вже лауреатом багатьох українських міжнародних конкурсів. Це й було багато подорожей, так? Де вже встигли побувати за весь цей час? Чим можете похвалитись? Ви знаєте, життя колективу та чи співака, воно повинно проходити в якихось змаганнях. Ну, тобто в конкурсах, фестивалях. Безумовно, за цей час у нас були періоди якісь більш інтенсивні, поїздок менше. Все це пов'язано було з коштами, от, спонсорами, от, безумовно. Ну, я можу згадати перший наш конкурс, такий у Львові, в університеті. Проходив конкурс хорових колективів автокефальної церкви. І тоді, от, ну, можливо, так цікаво це буде комусь почути, головою журі був такий священник Ярема, який пізніше став патріархом Дмитрієм став. А оце він був, так пам'ятається мені. Потім були різні, різноманітні. Тут в Луцьку був конкурс імені Лесі Українки. От стабільно він у нас проходив. Такий серйозний, професійний. Багато колективів приїжджало завжди. І велика географія була. Це Київ, Харків, Миколаїв, от, Львів, Тернопіль. Ну, безумовно, були поїздки в Польщу на 120 років з дня народження першого президента нашого Грушевського. От. Такі поїздки з концертами. От в 92-му році ми їздили. Є єдиний православний монастир в Польщі, в Яблочині. І там ми в монастирі співали літургію, нас запросили. Такий дуже старовинний, цікаво. От, потім були, безумовно, конкурси в Іспанії, в Італії. От. Дуже цікаво, ми там знайомилися і з культурою, і з побутом. Життя для нас відкривалося. Європа. Ну, і ми відкривали себе Європі трішечки. Пізніше ми так познайомилися, подружилися з керівником німецької благодійної організації «Мости в Україну». Карл Герман Крох, нині, на жаль, покійний, який нам організовував цікаві поїздки, де ми і самі показували свою музику, свої пісні співи, і де разом виконували, наприклад, якийсь рік, вже не пам'ятаю, по-моєму, 2007 рік, ми співали разом три хорових колективи. Це німецький, польський і наш. Співали, ну, такий знаменитий твір «Реквієм Верді» з симфонічним оркестром. Які композиції, твори, ви вже почали про це розповідати, так відклались у вас у пам'яті? Ну, перше, духовна музика сама по собі, вона глибока і цінна, і благородна. От, певно, що це концерти Бортнянського, от, концерти Веделя, хорові духовні концерти. Ми співаємо деякі твори російських композиторів. Я пам'ятаю, що у нас є такий хоровий концерт на Успіння Божої Матері Рахманінова. «Молитвах не усипаючою Богородицю». То нас завжди просили просто в Німеччині на кожному концерті її заспівати. От. Ну, безумовно, що ми співаємо не тільки духовну музику.
співаємо світську, от, українські народні пісні, оригінальні твори. От, ну, я хотів би зараз згадати, що ми дуже тісно спілкуємося творчо з нашим композитором Віктором Тимошинським. Вчимо його твори, нам це подобається, ми любимо ці твори. Ми записали диск його творів, дуже складний, складні твори, але дуже цікаві. От. Ну, співпрацюємо, безумовно, з філармонією, з оркестром Кантабіле. Ми готували, був концерт, виконували месу Шуберта «Соль-мажор», потім була «Глорія» Антоні Вівальді виконувала, і от готували реквієм Керубіні, але, на жаль, ковід не дав нам виступити з цим прекрасною музикою в костелі. Я думаю, все вдасться. У нас є можливість послухати пісні співи, тому будь ласка. Василю, які нагороди отримував хор, які для вас є такими знаковими? Ну, перша нагорода, певно, це премія імені Гатана Анатолія Кримського, мистецька премія обласна наша. Не пам'ятаю, по-моєму, це був 93-й рік. Потім ми їздили на такий серйозний конкурс церковної музики в Польщі «Гайнувка». Ми там були двічі. Спочатку в якості архірейського хору. Тобто, якби, там ми зайняли перше місце, який рік, я вже не можу, по-моєму, 98-й рік. А потім через 10 років ми вже
вирішили для себе, що ми виросли попробувати в професійних колективах. Ну, там ми зайняли друге місце. Тому що ми, по суті, не є професійний колектив, бо професійний колектив повинен займатися кожен день, по декілька годин. А, розумієте, люди кожен десь працює на... Ну, є на виробництві, є педагоги в школі, потім приходять змучені, репетиція – це не така то якість, не така віддача. Як часто ви збираєтесь на репетиції? Зараз ми взагалі не збираємося. Ситуація така. Я так хочу похвалитись, чи що сказати, що 20 років ми збиралися кожного тижня по два рази. А вже після 20 років щось ми або постаріли і стали ліниві. Збираємося один-два рази. А все ж таки, в які роки був такий пік розвитку, пік участі в конкурсах, пік діяльності взагалі хору? Десь, я так вам скажу, десь так от з 97-го року і років 12 по 2010-2009 роки. Це був пік. От. В принципі, і зараз співають мене ті люди, які тоді прийшли, зараз вони співають. Хороші професіонали. Та всі, я би хотів їх назвати, я не маю, мабуть, немає часу, я б тільки назву. От. Кого я так пам'ятаю, це заслужений артист Лазука Михайло. От. Це сестри Лизун, Валентина і Марійка. А сестри Лизун, це Валентина, це заслужений діяч мистецтв України. Валентина Гаврилюк, яка веде хор, училищ, музичному училищі. О, так що от таких. Зараз мене співають хлопці з квартету «Акорд». Я просто захоплений. Я вважаю, знаєте, я от вже тут більше як 30 років в Луцьку. І таких басів не було. Не пригадуєте? Не пригадую. То дуже цінно для колективу. Октавісти – це Віктор Мрочко, Зарицький, Андрій. Взагалі Андрія Зарицького вважаю одним з трьох найкращих басів отут на Волині. Тут був колись Іван Секлій, Григорій Кульба і вважаю його третій. Це просто серйозні голоси. От. Та багато було викладачів, співало. Карасюкевич Лариса, яка вже завершила свою роботу, скажімо так, музичну, займається бізнесом, але приходила співати. Матат Тетяна, яка є офіцером податкової, співала у нас, ну поки не родила, зараз вже не співає. Що люди різних професій, художники, Володимир Жижирун такий у нас співав. От. Є кого згадати. Тобто колектив змінювався, але я думаю, дуже важливо, що зберігся. Небагато колективів мають таку історію в 30 років. Змінювався. Поки що в 30. Змінювався, але причина, я думаю, була в тому, що комусь вже важко було ходити. Хтось, можливо, десь і образився. Колектив всяке буває, розумієте? Комусь, може, вже не сподобалося ходити. І таке могло бути. От. Я б ще хотів сьогодні згадати просто свого директора. Це не тому, що він мій директор, а тому, що він співав мене 10 років в хорі. От. Василь Григорович Панасюк, директор коледжу культури і мистецтв. От, який мене підтримував завжди і допомагав. І взагалі, знаєте, у нас якось от директори, хотів би назвати і директора педагогічного коледжа Петра Бойчука. Багато викладачів, яких і студентів співали протягом цих років в нашому хорі. Далі мені, якщо чесно, мені дуже везло на хороших людей. Правда. І зараз я би згадав таку фольклористку, громадського діяча Антоніну Галантюк, яка щиро, так натхненно нам допомагала. Певно, я повинен би зараз згадати єпископів,
які, правда, вони нас, ну, утримували, вони нам допомагали, вони вірили в нас, вони нас, ну, просто це і єпископ Миколай ще автокефальної церкви. Напевно, я повинен згадати митрополита Іоанна, от, митрополита Якова. Ну, і зараз владико Михаїла, ну, так, щоб довго не говорити, це глиба з, знаєте, з мисленням таким глобальним і стратегічним. Так, от так я скажу. Не більше, але не менше. За ці роки діяльності хорового диригента, чи шкодуєте ви про щось? Можливо, щось, що планували, не вдалося зробити? Можливо, щось вийшло не так, як хотіли? Так. Я жалкую, дуже жалкую. Жалкую за тим, що, знаєте, в моєму і в нашому любимому місті Луцьк не був створений професійний колектив академічного співу. Тобто, чи це муніципальний хор, чи це філармонічний колектив. Ну, так от не вдалося. Я стільки робив потуг, якби, і мені це не вдалося. На жаль. Я дуже жалкую і, знаєте, мені прикро від цього. І десь соромно. Знаєте, от вже не пам'ятаю, в якому це році, перед смертю нашого мера Миколи Романюка, він сказав: Василь, в нас буде хор. І він не дожив. Треба було ще місяць-два. І в нас би був би хор. А потім все пішло по. Чи є у вас ще плани на подальше майбутнє хору? Безумовно, ну, поки живеш, то і плануєш, бо так же жити не цікаво. От, я надіюсь на співпрацю з камерним хором оркестром Кантабіл. У нас є деякі плани з симфонічним оркестром коледжу культури і мистецтв. От. У нас є декілька вже таких ідей в Луцьку. У нас торік, по-моєму, у нас був хороший така «Так звучить Луцьк», така подія. То в різних локаціях звучали різні колективи. Такі от. Ну, на слідуючий рік ми плануємо виконати твір Віктора Тимошинського «Ой, Луцьку славні». Десь щось таке. Можливо, симфонічним оркестром. Планів багато. Пане Василю, розкажіть ще трішки про вашу основну діяльність у коледжі культури і мистецтв. Так, основна моя робота – це коледж культури і мистецтв, де в нас дуже талановиті, дуже цікаві студенти, викладачі. З ними дуже цікаво, з ними дуже приємно працювати. Ми вже протягом 35 років, знаю, в мене вже, певно, так, більше 40 випускників, які закінчили консерваторії, десь зараз ще навчаються. Я вдячний долі, що в мене так склалося. От, що я прийшов в училище, в якому я вчився, прийшов на роботу, і от вже більше 35 років там працюю. Чи бачите серед нинішніх студентів майбутніх зірок? Так, безумовно, вони є. Вони є, але біда в тому, що я от уже на протязі 20 років є головою предметно-циклової комісії, і не пам'ятаю, щоб хто-небудь з випускників повернувся в Луцьк після закінчення вищого учбового закладу. Нема. Куди? Не бачить тут перспективи. На жаль. Пане Василю, спасибі вам за приємну розмову і за те, що до нас завітали. Дякую вам. І будемо запрошувати на наші концерти. Приходьте. Дякую. Що ж, дякую вам, що були з нами. Сьогодні у програмі «Духовна абетка» ми спілкувалися з керівником камерного хору «Оранта» Василем Мосіюком. Бережіть себе, будьте здорові і на все добре. Побачимось за тиждень. Партнер трансляції – компанія «Вест Автохаб».